Свято грації та краси. У Львові вперше за 10 років обрали міс франкового вишу. За почесний титул змагалися 14 конкурсанток із різних факультетів, а оцінювали їх прискіпливе журі у вечірніх сукнях, а також перевіряли на кмітливість та інтелект. То хто отримав омріяну корону та які головні призи – дивіться далі. Допоки гості крокують червоним хідником та роблять святкові селфі за лаштунками справжня метушня. Конкурсантки міс ЛНУ приміряють наряди та ледь стримують хвилювання. Юрист сцени не боїться? Ні, аж ніяк. Ви що, юрист – це завжди оратор, він має виступати і нікого не боятися. Тому все супер. Є такий невеличкий мандраж, конкуренція. Так, всі дівчата гарні, але я вважаю, що саме я достойна цієї корони. Що ж, панове, от і дочекалися ми цієї миті. Гості добре вмостилися у залі і шоу розпочинається. Спершу глядачів знайомлять із учасницями, а далі виходи у найрізноманітніших образах. За головну корону університету Франка вирішили позмагатися 14 красунь. Це майбутні історики, юристи, журналісти та вчителі. Хтось прийшов за новими враженнями, а хтось заради самореалізації. Це дуже відповідально, але це і дуже круто, тому що це багато нових емоцій, це нові знайомства, нові люди. Класно. Майбутньому юристу для чого конкурс краси? Ну та як для чого? Юрист не обов'язково, аби тільки займався якоюсь там юриспруденцією. Ми хочемо показати, що ми не тільки розумні, а й красиві, тому можемо перемогти в цьому конкурсі краси. Дотримуюсь такого твердження, що краса врятує світ. Я вважаю, що краса, красивих людей більше слухають. І, звичайно, тут є багато благодійних проєктів, соціальних проєктів, і це дуже круто, що ми можемо через такі конкурси допомагати людям. До цього шоу дівчата готувалися декілька місяців. Окрім репетицій, займалися і різноманітними соціальними проєктами. Та ще й не забували про сесію в університеті. Скільки разів на день дефілювали? Один раз, але по 3 години. По 3-4 години. Ноги не боліли? Боліли. Спалювали калорії. Ну, звичайно, готувались, так. У нас кожен день була репетиція по 3 години. Я передивилась багато відео з різноманітних конкурсів краси, в тому числі з конкурсу краси «Міс Львів». Якісь замітки собі робила, напевне? Так, звичайно, робила замітки. Особливо готувалась до інтелектуального конкурсу. За кожним рухом конкурсанток пильно стежили члени журі. Їх у цей вечір було 13-ро. Це знані артисти, блогери, бізнесмени та громадські діячі. Оцінювали не лише зовнішню красу, а й перевіряли дівчат на кмітливість та інтелект. А ти дуже часто виступаєш і на «Міс Львів». Сьогодні ти не тільки співаєш, а ще й у членах журі. Як воно? Як будеш оцінювати цих дівчат? Строго. Це як? Строго, у Львові дуже багато красивих дівчат. Я впевнений в тому, що буде важко. Ще не знаю, по яким критеріям, однозначно інтелектуальний для мене буде відігравати теж дуже важливу роль. Тому, надіюсь, дівчата сьогодні будуть підковані. Цікаво буде подивитися. Насправді, не хочу забігати наперед. Попередньо на саундчеці я бачив конкурсанток. Всі дівчата достойні, відповідно, буде складно. Як взагалі артисту виступати на конкурсах краси, коли тебе оточує такий квітник дівчат? Приємно, приємно. Енергетика зовсім інша і... Я отримую задоволення від виступів. Я, в принципі, від всіх своїх виступів отримую задоволення, а тут, напевно, особливо, коли атмосфера сприяє виступу. Востаннє такі конкурси у Франковому виші проводили 10 років тому. І от призабуту традицію вирішили знову відновити. Взяти участь у конкурсі, кажуть організатори, міг кожен охочий. Ми робимо цей захід від студентського уряду та профкому студентів університету Франка. Ми вважали, що буде правильним зробити наступним чином, аби учасниці, які перемогли у факультетських міст та містерах, брали участь у нас за бажанням. Якщо ж ні, ми відбирали перший віцеміст, другий віцеміст і так далі. Конкурс ми зробили нестандартно, не так, як усі університети, на мою думку. Він був розбитий на 4 таких етапи, 4 номінації. Це є «Місто Пондель», «Міст Благодійність», «Міст Мультимедія» та «Міст Спорт». Декілька годин запеклої боротьби і ось кульмінація. Перемогу отримує студентка 3-го курсу факультету управління фінансами та бізнесу Лідія Крочак. Ось, друзі!
Тепер у неї почесна місія – гідно представити Західну Україну на національному конкурсі «Княгиня України». Там дівчата поборються за 300 тисяч гривень. У Львові ж призи не менш цінні – поїздка за кордон.